у чарівному світі, де колись панував злий дракон, доки його не здолав мужній воїн, повстане нова загроза і з'явиться новий герой. Ямики також м'яка, переможеш драконів, захищайся! Синку, що сталося? Я хочу стати героєм, як ти. Ну коли ти вже викинеш з голови тих драконів? Наш світ у страшній халепі. Нам що, капець? Коли зацвіте жарквіт, драконячий дух вирветься з-під чакунської варти. Треба діяти хутко. Я мрію здолати дракона. Як потрапити в дивокрай? Крізь магію воріть. Бим! Хлопчику мій. Я Рокі, а це Білка Камікадзе. Ого, а ми шукаємо жарквіт. Так би одразу й сказав. Тільки давай в темпі. Це чари. У 2016-му. Приведи мені хлопця та кажанця. Старі вороги повернуться. Готуйтесь згоріти! Друзі знайдуть мужність. Ось би моя рідня мене бачила! І об'єднають сили. Ми мусимо спинити дракона! Щоб врятувати світ від загибелі. Це буде ульотно! Тільки щоб гаряче, ящірко! Микита Кожум'яка. З 13 жовтня у кіно.